Гучний шпигунський скандал. Американська преса з'ясувала, що інформатором ЦРУ був старший брат корейського диктатора Кім Чен Іна. За що його вбили і як вдалося завербувати, з'ясував Дмитро Анапченко. До північно-корейської верхівки спецслужбам підібратися непросто. В країні панує шпигуноманія. За будь-який контакт з підозрілим іноземцем – арешт. Тому особливої уваги варта інформація опублікована сьогодні The Wall Street Journal. З посиланням на свої джерела. Мовляв, ЦРУ вдалося завербувати старшого брата диктатора Кім Чен Нама. Кім старший деякий час навіть вважався ймовірним наступником батька, але у 2000-х потрапив в опалу і жив за кордоном, в основному в Китаї, про те, як член сім'ї знав дуже багато і підтримував контакти із високопосадовцями у Пхеньяні. І ось зараз преса з'ясувала, саме він і був тим самим загадковим агентом, через якого ЦРУ знайшла лазівку до диктатора. Wall Street Journal сьогодні пише, її репортери мають безпростовні докази, що Кім старший постійно зустрічався із представниками американської розвідки і наводять деталі варті голівудського фільму. Виявилося, що у лютому 17-го, коли на Кім Чен Нама було скоєно замах, він прямував до Малайзії саме для розмови із представником ЦРУ, таємним зв'язковим. Щоб не допустити цієї зустрічі, в обличчя йому бризнули отрутою. З КНДР для цього цілу диверсійну групу прислали. По дорозі в лікарню з аеропорту Куала-Лумпура брат Кіма помер, і влада заявила про вплив забороненої нервово-паралітичної речовини. І сьогоднішня гучна публікація дає ключ до розуміння причин вбивства. А ще підтверджує, що КНДР, всупереч усім мирним ініціативам і переговорам, не варто вірити на слово. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».